отдохнули, да? Боже, Аліса, ти це вмієш? Ага. Я в шоці. Ух ти. Отак? Боже, я в шоці, дитину. Дитину, то ти грумер? Я конь. Як вона тебе? Місце все складаєш, так? Котик іде. Ай, ось мій котик. Боже, яка молодець. Я в шоці, Аліса. Ти просто сьогодні мене здивувала. Молодець. А це куди? У цього що, теж є місце? Вона у все є місце. Розумашка. Ще й так ти робиш? Це те, що в нього в ротику? Це крензель. Що це? Крензель. Крензель? Ну, да. Боже, Аліса, тут без роботи ти не останешся. Підеш на конюшні працювати? Збираюсь. Збираєшся, так? Да? Так. Все, вже президентом ми не будемо, будемо грумером. Молодець. Молодець, от така Аліса, от так зробила. Молодець.